Вітрина Закарпаття – так назвали віртуальний музей гастрономічної спадщини. Проєкт, що реалізується за підтримки Українського культурного фонду, презентували в Ужгородському скансені. Організатори вважають, збереження гастрономічної спадщини в Україні потребує підтримки з боку держави, так як це практикується у світі. Хочемо представити модель сталості, а саме державно-приватне партнерство, яке забезпечить більш гнучку і стабільну реалізацію, імплементацію такого науково-ємкого проекту культурологічного. Концепція проєкту має наукову складову. Зокрема, мова про системний науковий супровід силами вишів країни щодо дослідження традиційних продуктів харчової безпеки. Експертка проєкту Олена Мотузенко зауважила, ця тема важлива для України, але наразі закрита. Тому одне із завдань – розпочати дискусію на національному рівні. Втрачаємо нашу гастрономічну спадщину, тому що середньостатистичний виробник, якщо він зберіг традицію виробництва продукту від діда-прадіда, він за логікою бізнесу що робить? Він реєструє торгову марку. І от з моменту реєстрації торгової марки наша спадщина втрачає цей продукт, тому що він не може зайти не в географічно захищене зазначення, він не може зайти не в світовий депозитарій. Давайте створювати регіональні реєстри традиційних продуктів, так як відбувається в європейських країнах. Наша мета в проєкті – показати, що ця їжа не тільки від предків, не тільки смачна, не тільки гарно виглядає, не тільки туристична, а вона ще й корисна для здоров'я. Показати, як ці різні інгредієнти, по-перше, збалансовані в цих стравах, як вони конкретно впливають на організм кожної людини. Приїжджайте до нас з Закарпаття, їжте наше смачне, українське, закарпатське, регіональне. До цих слів ми тоді, завдяки вітрині Закарпаття, скажемо, корисне для здоров'я, збалансоване, індивідуальне харчування. Це дасть можливість захищати традиційні продукти, правильно вибудовувати додану вартість на ці продукти та перетворити їх на магніти для туристів. Представники обласної влади підтримали ініціативу і сприятимуть реалізації проєкту у Закарпатті. Наміри закріпили, підписавши меморандум про співпрацю. Вітрина Закарпаття, вона є. Тепер цю вітрину треба заповнити, щоб приїздили туристи і з цієї вітрини вони знайомилися не тільки про природні або архітектурні локації, але й те, що можна покуштувати гастрономію. Тому що дійсно Закарпаття, Україна має дуже багато гастрономічних виробів. Це автентичні на місцях вироби. Кінцевим все ж таки має бути не тільки залучення туристів і гастрономія для туристів. Це буде цікаво і для закарпатців, тому що багато хто із наших місцевих жителів не знають всю свою традиційну кухню, гастрономію і так далі. Тому ми надіємося, що це буде і для цікаво, і для закарпатців, і для українського туриста, і для зовнішнього. Оскільки дуже великий вплив дали наші 4 кордони на нашу таку етнокультуру, як і гастрономічну в тому числі. І надіємося на те, що дійсно це допоможе і дасть якийсь поштовх розвитку туризму, розвитку здорового способу життя, спираючись на наші традиційні культурну спадщину. Реалізація проєкту сприятиме розбудові міжрегіонального партнерства із питань захисту гастроспадщини Закарпаття та Одещини, а також забезпечить підтримку місцевих спільнот, носіїв обрядових традицій, засобами сталого туризму через інноваційні інструменти, діджиталізацію та освіту. І врешті дасть поштовх локальному та регіональному розвитку.